Вертикал – це той момент, де шлак починає воювати проти тебе. Але я сьогодні покажу, як це перемогти. Сьогодні зварюємо вертикальний шов знизу вгору. Це класичне правильне положення, яке часто використовується на практиці при монтажі каркасів, колон, рам і так далі. Я використовую рутилові електроди, вони краще запалюються і добре тримають дух. На прикладі моноліт РЦ діаметром 3 мм. І чудово підходять для вертикальних швів. Але важливо варити з відриву, бо у рутилових електродів шлак дуже текучий. Якщо вести електрод без зупинок, шлак буде затікати у ванну і псувати шов. Техніка з відривом – це короткий прохід, пауза, відрив і далі. Так шлак встигає застигати і не потрапляти у зону плавання. Отже, маю пластини, рутилові електроди діаметром 3 мм, моноліт РЦ. Струм виставляємо 80 А, динаміку 20. Це найкраще поєднання для якісного шва. Спочатку зачистимо пластини і виконаємо прихват. Не будемо ускладнювати собі задачу, і тому зробимо це у нижньому положенні. Виставляємо зазор 2 мм і виконуємо прихват. От, до речі, дивіться, я зробив неправильну прихватку, хотів повноцінну зверху, повноцінну знизу. І бачите, що знизу трапилося. А зараз я покажу, як правильно потрібно робити. Оббиваємо. І тепер нормально. Ну що ж, почнемо. Зварювання знизу вгору, коротка дуга, з відривом. Чому це важливо? Гравітація тягне розплавлений метал вниз. Не ведемо без перерв, бо шлак текучий, і якщо не зупинятись, затече прямо в ванну. Тому працюємо з відривом, короткий прохід, пауза, короткий прохід, пауза і так далі. Отже, позиція зручна, або сидячи, або стоячи. Фіксуємо електрод під кутом 45 градусів в електродотримачі, щоб він був трошки нахилений на 20 градусів донизу. І виконуємо рухи зигзагом або напівмісяцем з відривом дуги. От такий у нас вийшов з відривом вертикал. Тут ми можемо побачити на пластині типові помилки під час зварювання вертикального шва. Перший шов – це занадто повільно вели, і тут ідуть напливи, товстий шов. Тут забагато струму і тому пропали. І кут нахилу, тому шов сповзає. Тут також. Отже, на початку користуйтеся рутиловими електродами, легше тримати дугу, тренуйтесь на вертикальному положенні з пластинами товщиною не менше 3 мм і починайте з коротких шив. Не бійся складних позицій, вони роблять тебе профі. Нагадаю, що підписка і лайк – це твій внесок у розвиток зварювання в профтехосвіті. Дякую.